Неповторне театральне побачення з Одесою подарували харків'янам талановиті актори Наталія Сумська та Олег Філімонов. Ніби комедія «Ураган по імені Одеса». Вистава, яка йшла в Харкові тільки один вечір, та незважаючи на це, стала справжньою подією в театральному житті міста. Впечатлення дуже потрясающе впечатление, вы знаете, сколько искрометности, смеха, грусти, искренности передали эти два замечательных актера. Ну, я вам скажу, я много посещаю спектаклей, но этот спектакль доставил истинное удовольствие. Эмоции все время играли и вверх, и вниз. Филимонов, конечно, очень ярко, но он и сам одессит, конечно, потрясающий. Но Сумская, они дополняли друг друга здесь. И спектакль на одном дыхании. Вона колишня балерина, він співак хору. Немолода пара, яка іммігрувала з Одеси до Сполучених Штатів. Коли почався потужний ураган Санді, головні герої не змогли поїхати з міста. Вистава запрошує нас у маленький світ двох людей. Світ, у якому живуть зворушливі спогади. Світ, у якому живе надія, що зателефонує син. Для мене зіграти одеситку, таку типову Маню, яка виїхала зі своїм чоловіком на жительство до Нью-Йорку, було вкрай цікаво відтворити цей характер, ці діалоги їх сімейні. Звичайно, по життю ми всі часом споглядаємо, що ж це вони за люди, отакі оці одесити. У них багато конкретики, багато гумору, самоіронії. І це все цікаво було виявити і втілити у цій от виставі. І на сцені, і в житті Наталія Сумська дуже відкрита і дуже щира. Дивлячись, як грає актриса, їй хочеться вірити. І Маня у виконанні Сумської – це вже не персонаж п'єси, а реальна людина, близька та зрозуміла. У всіх у нас майже комедія в житті присутня поруч із драмою. І ми частіше, якщо ми частіше сміємося над собою, то людина виграє, от як кажуть, в доброму гуморі. Це краще, аніж лити сльози. Глядачі плакали та сміялися разом з головними героями. Цікавою знахідкою стала участь у виставі відомого степіста Олександра Останіна, переможця телевізійного шоу «Танцюють всі». Дуже душевна вистава і дуже сподобалось. І гра акторів неймовірно відкрилася з іншої сторони. Актери і великолепні. Просто ми в восторгі. Настроєння вони та своє передали, і взагалі все замечательно. Дуже хорошо. Спасибо большое. Ніби комедія «Ураган по імені Одеса» харків'янам сподобалась. Вистава зворушила, залишила незабутні враження і частинку Одеси у кожному серці.